годинниках 8 триває інформаційний ранок. У студії з вами Тетяна Будь. Спроба зупинити інформаційне мовлення телеканалу «Інтер» провалилася кілька годин тому. В цій студії палав вогонь. Група невідомих напала на будівлю та влаштувала справжній терор. Працівників заблокували в приміщенні в той час, як займання вже поширювалося поверхами. Левова частка обладнання була знищена. Зусиллями справжніх професіоналів ми змогли повноцінно відновити мовлення та інформуватимемо глядача про всі важливі події, які відбуваються в Україні та світі. Продовж випуску ми нагадаємо про події останніх годин, аби всі зрозуміли, з чим довелося стикнутися людям і до яких наслідків могли призвести дії злочинців, яких, ми сподіваємося, врешті-решт знайдуть і покарають. Допомогти розслідувати підпал телеканалу зможуть речі, які ми знайшли одразу після того, як поліція провела нібито всі необхідні, на їхню думку, слідчі дії. Ось у цих касках нападники вдарилися в приміщення телеканалу. Після того, як працівники спробували завадити злочинцям проти людей, використали ось це. Сльозогінний газ «Терен-4». Таким користуються працівники МВС. І ось запальничка, напевно, саме нею підпалили цю студію. Запальничку разом із балончиком знайшли вже після того, як поліція поїхала. Напевно, через густий дим правоохоронці не помітили всіх цих предметів. Але ми готові надати всі ці речові докази, аби допомогти об'єктивному і неопередженому слідству. Шістьох затриманих під час так званого мирного пікету вже відпустили. Жодному із них не оголосили про підозру. Наші колеги, які працювали в той жахливий день, вказують на те, що напад ретельно готували, але його можна було уникнути. Магда Кривов'яз розкаже більше. Пікет – так назвав все, що відбувалося з інформаційною службою «Інтера» Арсен Аваков. Міністр внутрішніх справ заявив, організатори акції – екс-бійці 30-ї бригади ЗСУ. Поліція затримала шістьох. Патрульні чатували під каналом весь день, розповідає шеф-редактор програми «Подробиці тижня». Лариса Задорожна з самого ранку була на роботі. Каже, уникнути пожежі було цілком реально. Навіть під час так званої мирної акції поліцейські були біля будівлі телеканалу. З самого утра около офісу наших новостей дежурили кілька поліцейських. От з самого утра я прийшла дуже рано, вони сиділи около входу. Як? При дежурстве полицейских смогли в здание прорваться 20 человек. Но тут самое интересное другое. Полицейские ушли от здания за 15 минут до нападения. Я никого не обвиняю, я просто констатирую факт. Підпал був ретельно спланований, розповідає випусковий редактор Дмитро Литвин. Він саме готував випуск, коли до будівлі увірвалися люди у масках. Підготовленість цього всього була видна не тільки тут, собственно, але і в той інформаційній кампанії, яка мгновенно розвернулася в Фейсбуці, в соцсетях, на деяких сайтах, коли стали говорити, що це всього лише акція протесту, на яку хтось напав, і в результаті димова шашка неяка залетіла в здання і почався пожар. Це абсолютно неправда. Тут було кілька груп нападаючих, одна група одразу заблокувала центральний выход, а другая группа как-то проникла в здание. Как еще пока неизвестно, но им удалось создать в здании несколько очагов возгорания. Пізніше під час огляду на місці подій виявили предмет, схожий на міну. Та поліцейські кажуть, вона не бойова. І стаття, за якою розглядають справу, хуліганство є умисне знищення майна. Відкрите кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. На теперішній час більше я вам нічого не можу сказати. Що з міною, яка лежала біля входу? Що це за ситуація? Вона вилучена і направлена на експертизу. Це бойова міна? Ні. Ні, це не було. Звідки вогонь? Хто ці люди? Зараз встановлюються особи, які були затримані. Скільки затримано? 6 осіб. Вночі стало відомо, усі затримані проходять як свідки. І їх вже відпустили додому. Тож чекаємо, коли Міністерство внутрішніх справ виконує свою роботу та таки затримає організаторів та виконавців підпалу, внаслідок якого могли бути жертви. Магда Кривов'яз, новини, телеканал «Інтер». Два десятки співробітників телеканалу звернулися по допомогу до медиків. Загалом у вогняній пастці опинилося півсотні людей. А тепер одна наша колега залишається в лікарні. Журналіст «Подробиць» Олена Зоріна постраждала під час евакуації. У неї травма хребта. Зараз Олена перебуває в лікарні. Їй надають всю необхідну допомогу. Олена не втрачає оптимізму і переказує вітання. І ми бажаємо їй швидкого одужання.
А все почалося з нібито мирного пікету. Кількадесят чоловіків розбило намети під будівлею каналу та запалили шини. Сам напад стався приблизно о пів на п'яту вечора. Наталія Савченко нагадає, як все відбувалося. Першими запалали шини біля входу в офіс. Слідом полетіли димові шашки. Коли 20 молодиків у камуфляжі увірвалися до офісу, приміщення вже було в диму. Зловмисники діяли двома організованими групами. Перша підпалила пост охорони та заблокувала двері. Як тільки вийшли з кімнати, бігали якісь непонятні люди. Сам з Міщуком вибіжали вниз, щоб вийти, евакуюватися із здання. Але нападавши пытались отобрати камеру. Почали захищати, зламали кришку, мікрофон. Пытался витащити карточку, тоді отримав кілька ударів по ребрам. Метою другої групи злочинців, вочевидь, була студія телеканалу на другому поверсі. Екрани та техніку нападники облили запальною сумішю та підпалили. За мить зайнялися сусідні кабінети. Будівля швидко заповнилась димом, згадують режисери монтажу. Вони працювали на третьому поверсі прямо над палаючою студією. Ми почали підніматися нагору, відкрилися двері, нас там чоловік 10. Пішли по сходам на четвертий поверх на дах, щоб вийти. Було б скромішна просто темнота від задимлення страшнішого. Було дуже тяжело дихати, і ми просто нащупали двері, впереді Віталік біжався, ми нащупали двері просто і всі вибіжали. Тільки на рядом нас спасло. Та один з наших колег не міг самотужки вибратися з вогняної пастки. З ним тримали зв'язок телефоном. Чоловіку дихати нечим, алло! Пожежні довго не могли знайти людину у задимлених коридорах. Відшукати вдалося лише з третьої спроби за допомогою працівників каналу. Поліція прибула, коли пожежа охопила кілька поверхів, а працівники рятувались на даху. Та присутність правоохоронців не злякала самих паліїв. Вони навіть не намагалися втекти з місця злочину. Кількох молодиків затримали. В той же час рятувальники дісталися даху і почали евакуацію. Першою витягають поранену журналістку. Відболювана майже не може ворухнутися. Її одразу забирає швидка. Закопчених, знервованих, але ніби цілих, з пастки визволяють інших працівників каналу. Операція триває близько 40 хвилин. 20 людей вони вивели сходовими клітинами і 25 людей наші рятувальники зняли, з даху, людей, які знаходилися на даху, вони зняли за допомогою автодробини. Затриманих увезли до Шевченківського райвідділу. Згодом з'ясувалося, що по справі про підпал вони проходять лише як свідки. Наталія Савченко, новини телеканал «Інтер». Збитків на сотні тисяч гривень завдали вандали під час нападу. У вогні знищені комп'ютери та телевізійна техніка. Деякі приміщення вигоріли вщент. Як виглядав офіс нашого телеканалу після атаки? Дивіться далі. Вот это вот ресепшн, и здесь был один из очагов возгорания. Здесь же как раз нас с Вадимом Ревуном скрутили, бросили на землю, отобрали камеру. Давайте пройдем дальше. Сейчас мы поднимаемся на второй этаж. Там тоже было несколько очагов возгорания. На втором этаже у нас находится, ну или находилась студия, находился ньюзрум или журналистская по-другому, там, где репортеры пишут свои тексты, а также международная редакция, редакция международных новостей. Вот мы видели с Вадимом, как сюда забегали поджигатели, и через минуту после того, как они отсюда вышли, здесь все запылало. Боже, какой ужас. Это наши студийные камеры. То есть они все в копоте, я не знаю, дальше уже техники оценят. Максим, что ты можешь сказать? Ну, она подплавилась, конечно, но будем уже смотреть, когда включат свет. Надеюсь, что оптика не пострадала. Это очень дорогостоящая аппаратура, да, как я понимаю? Это очень дорогостоящая аппаратура. Так, ну вот студия. Ну вот в нормальном относительно состоянии сейчас, конечно. Можем пройти сюда, здесь мало забежали наши света. Уважаемые в масках. То есть вот сюда проникли злоумышленники, одна из группы поджигателей, их было несколько. И один из первых очагов, если не самый первый очаг возгорания был они залили в этом здесь месте. Керосином. Сожгли. Говорю, здесь, ну, то, что мне рассказали, здесь они забрались на второй этаж и облили керосином полностью весь балкон и подожгли. Поэтому вот пламя было приблизительно вот в этой точке. Сгорела наша аппаратура.
звуковая здесь находилась. Это так называемая монтаж. Здесь монтируются сюжеты. Ну, вот видите, насколько... И вот эта монтажка пострадала. Тяжелая и бессонная ночь. Вот сейчас просто будем разбираться, как нам дальше работать и что у нас пострадало, что уцелело. Безвізовий режим для українців обговорить сьогодні Європарламент. В Комітеті з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ з доповіді виступить болгарська євродепутатка Марія Габріел. Голосування питання поки що не передбачається. Його запланували на третій розгляд, що може відбутися наприкінці вересня. Я нагадаю, минулого тижня посол ЄС в Україні Ян Томбінський заявив, що остання вимога до Києва для отримання безвізового режиму – це запуск повноцінної системи електронного декларування доходів чиновників. І з 1 вересня система запрацювала. Черговий інформаційний випуск о 9:00, тож чекатиму на вас в цій студії.